Щойно військовий перестає виходити на зв'язок, першими б'ють на сполох його родичі. Однак, зазвичай, достоманно вони не знають, куди звертатись за допомогою, окрім військової частини. Де на Буковині приймають заяви на розшук цивільних та військових, які пропали на війні, дізнавалась Антоніна Фігель. Родич, який перебував у зоні бойових дій, не виходить на зв'язок. Через повномасштабне вторгнення чимало українців зіштовхнулися із такими реаліями. Про те, що робити, знають далеко не всі. Вся робота з розшуку осіб зниклих безвісті починається першочергово з написання заяви про зникнення безвісті, про факт зникнення безвісті особи за особливих обставин. Це особи рідні, потерпілі можуть звернутися як за номером телефону 102 до поліції, або звернутися особисто до найближчого територіального органу поліції, написати заяву. Після цього слідчий розпочинає кримінальне провадження за фактом зникнення безвісті особи за особливих обставин. Також таку заяву можна написати у спеціалізованому центрі з пошуку безвісти зниклих за особливих обставин. У Чернівцях по консультацію можна звернутися за адресою вулиця Небесної Сотні, 2Г. Інформацію одразу передають до всіх організацій, які можуть допомогти з розшуком. Ми у свою чергу оголошуємо людину в розшук, вона значиться в розшуку. Скрізь всі правоохоронні органи володіють цією інформацією. Не тільки правоохоронні органи, а й інші органи, які займаються пошуком осіб. Після написання звернення проводиться збір інформації про особу, яку розшукують у зоні бойових дій. В подальшому допитують особу потерпілу, в якості потерпілого чи свідка, дивлячись, хто вказана особа є зниклій безвісті особі. Після цього слідчі за участю криміналіста відбирають біологічні зразки, призначають молекулярно-генетичні експертизи. Ці експертизи на даний час проводяться Чернівецьким НДКЦ в місті Чернівці. У нас в Чернівецькому НДКЦ діє повнопрофільна лабораторія, яка проводить ці експертизи, намагаються проводити в стислі сроки. За результатами встановлення, виведення ДНК-профілю особи, вказана інформація поміщається до електронного реєстру геномної інформації людини. Цей реєстр є один в нашій державі, і він функціонує і перевіряє в автоматичному режимі збіги. Працівники центру допомагають родичам, які звернулись до поліції, та супроводжують з моменту зникнення і до встановлення місця перебування особи. Якщо десь на території нашої держави до моргу, скажімо так, потрапляє тіло невстановленої особи, в тієї особи так само відбирається біологічний матеріал, призначається експертиза, встановлюється ДНК-профіль, поміщається до електронного реєстру. Цей реєстр в автоматичному режимі обробляє цю інформацію та встановлює збіги. В разі встановлення ймовірного збігу повідомляються ініціатори про призначення експертиз. Близькі та родичі цивільних та військових можуть отримати консультацію, зателефонувавши до центру з пошуку безвісти зниклих, телефон якого розміщений на екрані. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.